вітаю. На Суспільному Миколаєв ексклюзивне інтерв'ю. Сьогодні поговоримо із бійцем Збройних сил України, сержантом, журналістом, волонтером до повномасштабної війни Володимиром Лисюком. Вітаю. Вітаю. Володимире, де зараз служите, які, все що не таємно, завдання виконуєте? Станом на сьогодні, якби, ну, власне, від самого початку, я проходжу службу в Збройних силах України в територіальній обороні, в Миколаївській бригаді територіальної оборони, в окремому батальйоні. Власне, від самого початку. Зараз ми перебуваємо на півдні України і тримаємо оборону саме того напрямку. Контролюємо лівий берег, на якому ще перебувають вороги. Ну і не даємо їм можливості, скажімо так, робити хоч якісь кроки в сторону Миколаєва, Одеси. Тобто поки що функції стримування, про наступ не йдеться? Так, так. Поки що функції стримування. Я думаю, що за наступ говорити поки що зарано. Ну, принаймні, на нашому напрямку, тому що потрібно виконати дуже багато серйозних завдань в підготовці контрнаступу. На превеликий жаль, сил ворог на лівому березі накопив, ну, досить чимало. І до цього часу під їхнім контролем перебуває Кінбурнська коса, що теж не дуже добре насправді. Її географічне розташування, воно, ну, передбачає певні складності в тому, щоб її визволяти. О, великі сили туди одразу зайти не зможуть, а невеликими групами це лише тільки диверсійна робота, ну, не більше. Але працюють наші боги війни, які не дають їм розслабитися. От, і намагаються, скажімо так, відбивати в них охоту, обстрілювати і нищити вже звільнені населені пункти на правому березі, в тому числі в Херсоні. На превеликий жаль, поки що не вдається повністю придушити їхні вогневі засоби. І ми прекрасно знаємо, це знову ж таки абсолютно не секретна інформація, що Херсон зараз дуже сильно потерпає від ворожих обстрілів. На превеликий жаль, відстань дозволяє їм працювати не лише артилерією великих калібрів, а навіть мінометним вогнем. Так що Херсону зараз складно, дуже важко. Але сподіваємось, що найближчим часом вже буде можливість все-таки придушити їх настільки, щоб херсонці могли більш-менш видихнути спокійно, тому що, ну, до того моменту, як це буде з Миколаєвом зараз, який поки що може бути під вогнем або бойових дронів, або ракетними обстрілами, тут про це ще не йдеться. Але навіть якщо вже перестануть діставати хоча б мінометкою, це вже буде легше. Вони ж насипають з усього, тільки можуть. І ракетні системи залпового вогню, і важка артилерія, на превеликий жаль, важка артилерія 152-го калібру, вона несе важкі, ну, дуже сильні руйнування, і на превеликий жаль, ми знаємо, що багато і загиблих мирного населення, і поранених. І ви ж розумієте, що це абсолютно безпринципні тварюки, яким байдуже куди стріляти. Викликати хаос, викликати деморалізацію населення, от, через це вони б'ють по абсолютно цивільним закладам, по закладам охорони здоров'я, там, по дитячим садкам, по школам. Контрбатарейна боротьба йде. Наші хлопці, артилеристи, РСЗВшники працюють дуже вдало, дуже точно. Власне, наші Збройні сили відрізняються тим, що вони не насипають по площам. Вони б'ють тільки по місцям зосередження вогневих засобів, особового складу. І роблять це з ювелірною точністю. Це просто неймовірно.
Ми бачимо, що навіть і наші західні партнери просто, скажімо так, у захваті від того, як працює наша артилерія, тому що вони казали, коли до нас почали заходити сучасні системи артилерійські і Сполучених Штатів, Британії, європейські, то, скажімо так, вони навіть не очікували, що наші хлопці можуть настільки швидко опанувати ці системи і працювати настільки ефективно. Але що є, то є. Збройні сили України мотивовані, вони знають, що вони роблять, і якщо московитам є куди тікати, то ми на своїй землі, і нам своє робити. Якщо не секрет, в чому безпосередньо ваші функції? Ну, не секрет, мої функції, ну, функції, скажімо так, того маленького підрозділу, який я очолюю, станом на сьогодні, поки що нічого ще не змінилося, це зенітне ракетне відділення, простіше сказати ПЗРК, переносні зенітно-ракетні комплекси. Наше відділення несе бойове чергування і на пунктах візуального спостереження з цією метою, щоб у випадку, якщо будуть заходити ворожі повітряні цілі, це і літаки, і гелікоптери, і в тому числі навіть і дозвукові ракети крилаті, щоб їх нищити. І з ким служити? Коли я прийшов ще 25 лютого писати рапорт на вступ до лав Збройних сил України, до нашої бригади територіальної оборони, мені було дуже приємно побачити наших хлопців, журналістів, яких принаймні в нашому підрозділі п'ятеро. От, протягом тривалого часу ми служили фактично в одному відділенні, потім були певні реорганізації, реструктуризація власне самого підрозділу, зміни його напрямку. І зараз ми залишаємося в одному батальйоні, але вже не в одному відділенні, скажімо так. Можна, власне, і пофамільно, якщо це цікаво. От, це оператор телекомпанії «Март» Олексій Семенуха. Це журналіст телевізійник Олег Гордій. От, хлопці наші з інтернет-ресурсів Андрій Дерун і Дмитро Булаш. Я протягом певного часу з нами служив Саша Сайковський, наш фотохудожник, фотокореспондент з «Вечірки», але життєві обставини склалися в нього таким чином, що йому довелося покинути наш підрозділ. Зараз він перевівся в інший. Продовжує служити. Так що хлопці бойові. Хлопці всі різні абсолютно. За віком, за, скажімо так, професією. Але вони абсолютно всі об'єднані однією метою. Вигнати до дідька цих виродків, які прийшли на нашу землю. І це саме головне. Всі добровольці. Ми ж не кадрові військові. Ми мобілізяки, але справа в тому, що мобілізяки, скажімо так, це гіпотетично, тому що ТРО, Сили територіальної оборони, які є підрозділом Збройних сил України, це саме, їх можна назвати абсолютно об'єктивно, саме добровольчими підрозділами. Тому що формувалися вони з людей, які приходили з власної ініціативи, які не могли певним чином нести там службу, попервах не могли нести службу саме в Збройних силах, вони туди не потрапляли з різних причин, а територіальна оборона приймала їх до себе. Можливо, найбільшу або найскладнішу ціль, яку вашому відділенню вдалося брати? Якщо вже йдеться про ПЗРК? Якщо йдеться про ПЗРК, то на щастя, або на жаль, я не знаю, як це сказати, поки що на тому відрізку лінії оборони, де ми стоїмо, нам поки що не доводилось працювати по великим цілям. В основному на нашому напрямку проходять дрони камікадзе, але витрачати на них переносні зенітно-ракетні комплекси абсолютно недоцільно, тому що вартість випущеної ракети і, скажімо так, віддача від враженого дрона, вони несумісні. Ці дрони дуже гарно збивають наші мобільні вогневі групи, які працюють з крупнокаліберними кулеметами, або працюють зенітні підрозділи. Ті самі, скажімо так, зенітні розрахунки, які дуже гарно з ними
вправляються. Тобто кулемет і... Кулемет, зенітка, гармати, так. Мого. Так, зенітні гармати мого калібру, так. Говорячи про ці дрони, мають на увазі шахеди? Шахеди, в основному так вони. Ну, є не тільки вони, є і орлани, які заходять. От, власне, на нього і можна було б витратити ЗРК, але ну, поки що через нас вони не проходили. Вони проходять, скажімо так, у зоні відповідальності інших підрозділів. І вони по ним дуже, ну, дуже нормально працюють. Ви після власне, початку російської агресії, після 14-го волонтерили. Я знаю, що ви бували на Сході одноразово із гуманітарною допомогою, як журналіст. Так. Яка основна відмінність того, що бачите зараз, порівняно з тим, що було в 14-му році? Саме перше те, що Збройні сили України зараз абсолютно відмінні від тих Збройних сил, які були в 14-му році. Зараз це професійна армія, яка має величезний досвід війни, ведення бойових дій, яка діє над сучасними методами. І саме це було неприємним сюрпризом для наших ворогів, які планували за 3 дні захопити Київ там, ну, і поставити Україну на коліна. Чому? Тому що вони діяли, вони помилилися в кількох моментах. Вони, по-перше, розраховували, що тут їх будуть зустрічати з квітами. Цього не сталося. Український народ мобілізувався, об'єднався і дав їм гідну відсіч, в тому числі і цивільне населення. А інше – це те, що вони йшли по старинці. Вони заходили колонами великими, вони не очікували спротиву. Вони, можливо, очікували якихось ліній оборони чи ще там, що можна було прорвати, там, подавити вогнем і так далі, і так далі. А Збройні сили України почали діяти саме сучасними методами, і у нас зараз і війна, і наступ, і оборона маневрові. Збройні сили України постійно маневрують. Вони не перебувають тільки на невеликих ділянках, там можливо бути, ну, скажімо так, глуха оборона, а насправді Збройні сили України перебувають в постійному маневрі і в наступі, і в захисті. Для них це було дуже неприємним таким сюрпризом, і через це такі величезні були втрати, і зараз ці втрати величезні. От, ще одне, ну, безумовно, забезпечення Збройних сил. Коли в 14-му році, 14-му, 15-му році на передову волонтери везли, ну, все, там, аж до цивільного одягу, тому що хлопцям просто не було що вдягнути і взути, то зараз, ну, про це мова не йде. Зараз Збройні сили забезпечуються всім необхідним у повному обсязі. Ну, що є, то є. Можливі там певні затримки, але то все залежить від логістики. Власне ж, все, засоби захисту, БК, вогневі засоби, все є і порівнювати з тим часом неможливо. Якщо брати, скажімо так, особисті якісь відчуття, це дійсно дуже важливо насправді, тому що, будучи в той час волонтером і воєнним кореспондентом, ми були на передній, ми працювали на передній лінії. Ми перебували на опорних пунктах, ми працювали з хлопцями під час і потрапляли під обстріли, в тому числі і артилерійські, і мінометні, і навіть стрілкотні, коли підходили диверсійно-розвідувальні групи. Відчуття війни тоді було іншим, тому що хлопці, з якими ти спілкуєшся на опорнику, і коли починається якийсь там, ну, чи обстріл, чи проходить ДРГ, тебе одразу кидають там в окоп, закривають собою, лежи і не рипайся, поки ми не відпрацюємо. А тут перший був сильний артилерійський обстріл, під який ми потрапили. Я якраз тоді був на СПшці в полі. Спостережний пункт. Це, скажімо так, бойове чергування, яке несеться там наряд, який ти заступаєш. Тоді насипали нам дуже серйозно артилерійський, був тривалий серйозний артилерійський обстріл. Хвалити Бога, працювали Д-30, 122 калібр, а не більш якісь серйозні калібри. Але вистачило його. І я просто згадав і порівняв ті відчуття, які були свого часу і зараз. Вони абсолютно різні. Чому? Тому що ти розумієш, що тоді тебе закривали, а зараз закриваєш ти. І зараз ти в броні, в касті з автоматом і просто абсолютно зовсім інші відчуття. І
скажімо так, і відповідальність інша. Він був не один цей обстріл вже. Ми ж не виходили на коротку дистанцію. Наш підрозділ поки що не працював на короткій дистанції. Наш підрозділ в основному це обстріли артилерійські, РСЗВ і ракетні, які прилітали по нашим позиціям. От. Але і того вистачить для того, щоб зрозуміти, ну, що нічого в цьому немає романтичного і що таке війна. От. Безумовно, реагуєш уже інакше, більш звично, але все рівно ти розумієш, що в будь-який момент може прилетіти саме той снаряд, якого дав би Бог, щоб його не було. От. Переживаєш за хлопців, переживаєш за своїх, за свій особовий склад, тому що ми розкидані по територіально ми розтягнуті. Ви рухались разом із фронтом з Миколаївщини на Херсонщину. Як вас зустрічали люди на деокупованих територіях? Ну, чесно, основна маса чудова. Хоча, на превеликий жаль, неприємних моментів було чимало. І поглядів з-під лоба, і небажання спілкуватися. Люди різні. І, на жаль, і на деокупованих територіях зараз залишились наші громадяни, які підтримували ворога. Багато з них пішли з ним. Так, це, от, скажімо так, на Херсонщині, на тій частині Херсонщини, яка вже деокупована. От, люди патріотично налаштовані, які, з якими ми спілкуємось. Так, вони нам розповідали, що багато їхніх земляків пішли з ворогом на лівий берег, там, чи в Росію, чи куди, ну, я не знаю. Але вони покинули свої хати, покинули свої господи, і їм, напевно, було там комфортніше. А дехто з тих, хто співпрацював якимось чином, чи з власної волі, чи, можливо, тому що так складалися життєві обставини, ну, вони залишились. Вони залишились, і так вони перебувають зараз у тих населених пунктах. І, ну, в цьому мало приємного насправді, але, ну, нічого не зробиш. Поки що так. Якось воно буде, я думаю, з часом виправлятися. А основна маса так. Основна маса здорова, і люди щасливі і задоволені, і залюбки спілкуються, хлопці чимось може допомогти. Там, ну, ми прекрасно розуміємо, що вони, може, вони готові віддати останнє. Ну, ми кажемо дякуємо, слава Богу, у нас все є, все нормально. Але навіть оця увага, яку вони приділяють, це вже насправді здорово. Що для вас особисто стане перемогою? Який результат? Як в тому анекдоті. Знаєте, Федір, я не знаю, наскільки це для ефіру, але в той же час, коли українець запитує золоту рибку, справді немає жодного українця на тій території? Немає. Стіну поставила? Поставила. Заливай бетоном. Як би я жорстко, ну, зараз це просто оці емоції, які, ну, примушують інколи не, ну, не контролювати або говорити якісь отакі ось різкості, тому що стільки біди, стільки горя зробили ці виродки для України, що просто інакше ти цього не сприймаєш. Для мене, чесно кажучи, особисто, повна і абсолютно беззаперечна перемога України, коли оті залишки імперії, яку вони зараз хочуть відбудувати, розсипляться на друзки, і вона, Російська Федерація, не існуватиме в тому форматі, в якому вона існує зараз. От я про це дуже мрію. Коли воно все розвалиться, коли вони відчують на собі, що це таке, внутрішні конфлікти, внутрішні проблеми, можливо, навіть громадянська війна, можливо, це надто жорстоко, але вони самі вибирали свою долю. А, скажімо так, та перемога, якої ми прагнемо зараз, це програма, то програма «Максимум», програма «Мінімум», вигнати їх на кордони України 91-го року, визнані світовою спільнотою, визволити Крим, скупатися у Чорному морі і повернутися додому. Оце буде перемога. Ну і останнє, чим займетеся після? Тим, чим займався, вірніше, 25 років до цього, журналістикою. Працювати над тим, над чим я працював своєю колегою Наталією Вічкаловою до цього часу,
робити цікаві телевізійні проекти, медіапроекти. Можливо, все-таки нам вдасться із тих пілотних проєктів, які ми з нею запускали перед широкомасштабним вторгненням у 2021 році, наприкінці 2021 року. Це було кілька проєктів, один із них дуже важливий, «Струни пам'яті», як на нашу думку, це був проєкт, телевізійний проєкт про загиблих земляків наших, щоб показати широкому загалу миколаївцям про те, хто захищав нашу землю, хто захищав Україну, хто захищав і хто віддав за неї своє життя. Ми його розпочали, ми зробили 3 пілотних серії і хотіли продовжити в 2022 році, але, на превеликий жаль, склалося так, як склалося. Можливо, займемося цим, можливо, будемо робити якісь інші телевізійні проекти. Будемо робити те, що вміємо. Насправді, поки є сили, дав би Бог здоров'я, снаги, щоб це можна було робити. Буду писати, буду перекладати те, що я робив до цього. Можливо, цією роботою все-таки зможемо виховувати підростаюче покоління українців у саме в тому патріотичному руслі, щоб вони розуміли, що є Україна насправді, щоб вони знали, що вони є українці, наскільки важлива батьківщина і батьківщина, наскільки важлива рідна земля. І що потрібно робити все для того, щоб вона була вільною і незалежною. Занадто багато крові було пролито за неї протягом століть, навіть не десятиліть. І ми не можемо зараз відступити, ми не маємо морального права зрадити всіх тих сподівання і мрії всіх тих наших предків, які боролися за незалежність нашої держави. Ми повинні її вберегти і розвивати надалі вільну, незалежну європейську Україну. Дякую. Дякую вам. Це було ексклюзивне інтерв'ю сержанта Збройних сил України, журналіста і волонтера Володимира Лисюка. Дякую всім, хто був з нами.